на вислів Марата Гельмана, який зараз відкрив галерею у Берліні. Він висловився щодо ми хороші росіяни. Наша спільність полягає в російській культурі, і нас можна назвати русофонами. Тобто людьми російської культури, де б ми не знаходили. І я для того, щоб уточнити, я звернулася до Гугла. І перше, що мені видав Гугл, це російський ресурс. Я навіть не знаю, чому до нього є доступ, бо зазвичай такі ресурси заблоковані. І там була стаття щодо русофонії, що нам, росіянам, варто все ж таки тепер змінити риторику, не казати більше про русський мір, бо ці слова, вони вже викликають негативну реакцію. Теж таки замінити їх русофонією. Перепакувати, так? Перепакувати, так. Да.